Франківчанка Надія Луцан каже, що вже традиційно приходить на відкриття ярмарку з внучкою, а під час свят приводить сюди родичів і друзів з інших міст. Сподобалось перш за все, що тут організувався концерт, який власне сприяє розпочав цей ярмарок, я так зрозуміла, так? І оці такі невеличкі ятки, які розраховані на те, щоб люди зараз святкували, отримували задоволення. І от це вперше я побачила, де власне можна було підійти, сфотографуватися. Я з внучкою підійшла і сфотографувала її якраз власне тут, мабуть, і буде Миколай сидіти. Підприємиця Роксолана Олійник говорить, що цьогоріч найбільший попит серед сувенірів на мишу, оскільки вона символ прийдешнього року. Взагалі цікавляться всім, тому що представляю товар ручної роботи. Я автор усіх цих іграшок. Тобто, ну, але, звичайно, в цьому році найбільш ходові мишки, тому що у нас наближається рік білої мишки. Так само дуже цікавляться іменно українською тематикою, тобто національною, тому що дуже багато на подарунки, десь за кордон зараз актуально відправляють. І просто ялинкові прикраси такі, що були цікаві, що були веселі, тобто і якісь дитячі такі іграшки. Тобто у нас це є, ми представляємо, може бути. Організаторка заходу Вікторія Шахоріна каже, що цьогорічний ярмарок буде більш насичений, ніж попередні. Цьогорічний ярмарок, як ніколи, буде насичений як подіями. Вперше в нас три дерев'яних будиночки ми віддали під майстер-класи для того, щоб не тільки можна було щось купити на ярмарку, а також, щоб можна було щось зробити своїми руками. Щоденно з 13 грудня по 19 січня в будиночках трьох, які стоять біля фонтану, будуть відбуватися майстер-класи. Орієнтовно з 4 до 7 години. На новорічно-різдвяному ярмарку представлено 23 підприємці. Деякі з них проводитимуть майстер-класи з виготовлення атрибутів різдвяних свят. За словами організаторів, кожного року на ярмарок прибуває все більше гостей із інших міст та навіть країн. Олександр Букатюк, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.